Друзья, с вами я. Сибрые друзья, у меня сегодня с вами в бункере. И знаете, что я знаю? Ему не присылали на почту попі по Итамі. Я взяв песиків, щоб вони розправились з менеджером. А я іду брати речі, які мені потрібні. Тобто я приручив собі псів. У мене є бункер, до речі, друзі, якщо ви не знали. Ну, друзі, я вже все взяв, і мені знову треба направлятись в потрібні координати, друзі. Ті ж самі координати. Тут я вже все, в принципі, уберу, тільки її. О, пси, привіт. Добре, що ви зайшли. Ідіть за мною. Тут я... О, тут ритуал, дивіться. І тут написано, дивіться, це фінал. І що далі? Двері в пекло. Двері в пекло. Друзі, пси, тут двері в пекло. Заходимо! Ми телепортуємося в пекло. Друзі, я в пеклі. Пси, виходьте сюди. О, вже всі вийшли. Так, річ. Хакі-вакі, Анджела, Попі. Зомбі! Нападаємо. О, пси, ми молодці, ми здищу. Скільки тут людей загинуло. Ви бачили ті голови? Пси, давай. О, що це за такі звуки? Пси. Ви б знали. Фу, не лапоть, я пішов. Давай, пси, йдіть. Не беріть її. Давай. Йдемо. Тут, звичайно, було страшно. Йдемо далі. Пси, ви зі мною? О! Во! Смішно. О, друзі. Ого. О, зомбі. О. Давай. А, пси. Допоможіть. А. Пси, йдіть за мною. Думаю, тут сам. Ну, добре, що тут. Тут мені код буде потрібен, друзі. Для кабінету менеджера. Йдемо. І тут код написаний. 5665. Добре, вводим. Я відкрив і заходим. О, зомбі! О, ми їх перемогли, друзі. Це добре, друзі, що ми їх перемогли. Тепер єдине, що треба випустити тих жертв, які в клітці. Зараз давай. Ну і жерди тут якби не знайшов. Може, той самий, як його там, може, той самий менеджер сховав його десь внизу? Давайте перевіримо. Друзі, туди підкоп. Давайте туди підемо і спасемо жителей. Я ж якби спас, друзі. Тепер йдемо. Да, йдемо додому. Ой, Боже, скільки ж тут жертв, дивіться. Оце все голови тих людей, які померли тут. Річ Хакі-Вакі, Анджела Попі. Тепер єдине, що залишилось, це підірвати його. Телепортуємося. Тепер я йду за динамітом, аби вчителі побігли самі до себе до хат. Вони ж купують в мене щось якби. А тепер треба йти за динамітом. Все-таки частини і фабрики залишилось, але більшість. Стало в мене. Але більшість сиде щось. Треба ще, значить, підірвувати все, те, що є на цій фабриці. Цей портал, він проклятий. О, так. О! Ой, песик! О, песика знищила. Потім собі нового найду. Надіюсь, мене ніхто не буде за це не поважати. Тепер треба... Тепер я маю... Тепер я... Але тепер все одно пекло більше немає. Тої
Корисні. Тепер би ще нічого нам не зашкодить. І взагалі в Playtime більше нам нічого не зробить. Не... І тут нічого не буде. От таке от буде. Це фінал, друзі. Всім папа, сьогодні я знищу всіх. Сьогодні я знищу фабрику Пипі Playtime. Прийшов у... Прийшов у пеку. І знищив менеджера фабрики Пупі Playtime. А з вами був Game Hero. Всім па-па!